Не нам дай славу, а Твоєму іменню. Ці слова, брати і сестри, ми співали в приспіві респонсорійного псалма після першого читання. Святий Ігнатій з Лойола говорив, що людина створена для того, щоб прославляти Бога, щоб віддавати Богу шану, служити Йому і цим самим успадкувати спасіння. Він якби говорить, що це є мета, основна мета життя людини – прославляти Бога, прославляти Бога. І сьогодні ми, власне, теж ці слова співали, і мають підкреслювати нам цю істину, щоб не нам, дай славу, а Твоєму іменю. Що означає прославляти Бога? Що означає прославляти? В певному сенсі це якби відкривати Його велич, Його красу, Його силу. Відкривати те, ким є Бог. Відкривати. Це прославляти Бога таким чином. І сьогодні в першому читанні ми чуємо про таких двох апостолів, апостола Павла і апостола Варнаву, які проповідували Євангелію, і в які в одному такому місті, в Лістрі, зцілили хворого чоловіка. І там, власне, ті, які побачили це чудо, яке зробив Павло з Варнавою, коли вони сказали йому «встань на ноги», коли вони побачили, що Павло зробив, вони вважали, що це ось боги до них зійшли. Прийшли до них боги. Боги, уподібнившись людям, зійшли до нас. Вони почали кричати, почали якби їх прославляти. Так? Їм хотіли віддавати шану, їм хотіли віддавати прославу. І почали називати Варнаву Зевсом, язичницьким богом, а Павла почали називати Гермесом, оскільки той був провідним в слові. Навіть один жрець, власне, Зевса, прийшов, щоб взяв бики, взяв вінки, прийшов, щоб вже там приносити їм жертву. Вважали, що боги до них прийшли. Хотіли якби прославляти, можна би сказати, Павла і Варнаву за те, що вони зробили. Побачили в них пришестя богів посеред них. І що тоді робить Павло? Чуємо, як Павло з Варнавою, вони в певному сенсі навіть трошки так обурилися, чи дуже їх це схвилювало, настільки, що нам каже автор біблійний, що вони роздерли свій одяг, вони кинулися поміж людей і почали гукати: «Люди, що ви робите? Ми є такими самими, кажуть, смертними людьми, як і ви». І далі вони якби відкривають, тобто прославляють того, хто насправді це вчинив чудо. Вони говорять, що він, Бог, створив небо і землю, море, все, що в них. Він в минулих поколіннях допустив, щоб всі народи ходили своїми дорогами. І говорячи це, вони ледь стримали людей приносити їм жертву. Це Павло і Варнава, вони немовби цю славу, якою хотіли їх обдарувати люди. Вони побачили в них вже богів, хотіли їх прославляти за ці діла, які вони зробили, а вони кажуть: ні, це не ми, це Бог зробив, це Бог є тим, котрий гідний слави, це Він це все вчинив в минулих поколіннях, це Він є творцем неба і землі. Вони немовби відкривали славу Бога. Відкривали велич Бога, прославляли Бога. Не нам дай славу, а Твоєму іменню. Брати і сестри, це, так, знову ж за словами святого Ігнатія Лойоли, це є теж і покликання кожної з нас. Прославляння Бога. Яким чином ми можемо це робити в нашій щоденності? Можемо це робити нашими словами? Знаємо, що одна із таких видів молитов – це є молитва прославлення. Молитва, в якій ми Бога прославляємо. Якби не очікуючи чогось взамін, не зосереджуємося в цій молитві на тому, щоб щось перш за все просити, але для того, щоб
відкривати те, ким є Бог, показувати, говорити про те, ким є Бог, прославляти Бога. Це така безкорислива молитва, яку ми можемо заносити до Бога. Мені сподобалися такі одні слова, які теж про прославлення, про те, що означає прославляти, говорять, що прославляти – це є той момент, коли ми не кажемо Богу про те, які великі є наші проблеми, але ми кажемо нашим проблемам про те, яким великим є Бог. Трошки якби навпаки, тому що інколи в молитві ми можемо зосередитися на тому, щоб Богові казати про те, що нас турбує, про те, які є наші проблеми, що відбувається, про що ми хочемо просити Його, які є наші потреби. А в молитві прославлення тим, що на чому зосереджуємося, це, власне, є прославлення Бога. Це не мовби, знову ж таки, це ми говоримо нашим проблемам, яким є Бог, яким великим є Бог. І це прославлення ми дуже багато в багатьох місцях Святого Письма можемо знайти, наприклад, в псалмах, дуже багато псалмів є, в яких прославляється Бога. І можемо навіть використовувати ці псалми, наприклад, молитися за допомогою псалмів, які допомагають нам прославляти Бога. Можемо також в Новому Завіті, наприклад, таким дуже відомим гімном прославлення Бога є гімн Марії, так, «Величає душа моя Господа». Чи можемо просто це робити своїми словами, прославляючи Бога за Його діла, прославляючи Його за те, що, ким Він є. Це молитва, в якій ми хочемо якби зосередитися на цій величі, на цій святості Бога. І прославляти Бога ми можемо не лише своїми словами, але прославляти Бога ми також покликані і своїм життям. Такий теж один із святих, святий Іриней з Ліону, казав, що славою Бога є людина, яка живе. Славою Бога є людина, яка живе. Тобто, так як це було в ситуації святого Павла і Варнави, є, їх діла, завдяки їхні діла спричинили, що людям здалося, що це є Бог посеред них, що це боги зійшли до них. Хоча вони кажуть, ні, ми такі самі люди. Але, власне, люди бачили їхні діла. І можна сказати, що теж завдяки нашим ділам, завдяки нашому життю, ми можемо хоча б в якийсь маленький спосіб, але якби відображати, відкривати те, ким є Бог. Через наше життя, через те наші вчинки, ми можемо бути таким відображенням маленьким, слабким, відблиском Бога, присутності Бога тут на землі. Через наше життя інші люди можуть наближатися до Бога. Наше життя може бути таким прославленням Бога. Можемо прославляти Бога, і ми покликані прославляти Бога, власне, і своїми словами, і своїм життям. Тому також нехай і теж ця участь в Євхаристії, яка є такою молитвою подяки, допоможе нам, щоб ми насправді також і могли, щоб наше життя і наші слова були таким прославленням Бога, відкриванням Його величі в нашому житті. Амінь.